З корабля на бал. Щойно дніпровські бадмінтоністи повернулися зі змагань додому, як знову стали до тренувань. З Кубку України у столиці вони привезли найбільшу колекцію медалей. 4 золоті, 1 срібну та 9 бронзових. На цьому зупинятися не збираються, як готуються завойовувати нові нагороди. В'ячеслав Коліш розкаже. Однією із героїнь змагань у Києві стала 30-річна дніпровська бадмінтоністка Марія Улітіна. Досвідчена спортсменка на одному диханні пройшла увесь турнірний шлях і у фіналі одиночного розряду у двох партіях здолала суперницю із Харкова. Марія розповідає, найближчим часом націлена завоювати ліцензію на свою вже другу олімпіаду. Я думаю, що в достатньо хорошій формі. Це наглядно показали ігри, це полуфінал і фінал. Мы очень хорошо готовились. Это как был хороший старт для проверки перед чемпионатом Европы. Пока продолжаем дальше. У чоловічій одиночній категорії представники Дніпра посіли всі призові місця. Бронзової медалі удостоївся Іван Друщенко, який у півфіналі поступився своєму одноклубнику і чемпіону змагань Данилу Боснюку. Цей турнір дозволив правильно оцінити свої сили на старті сезону, каже Іван. Вивод з всіх тренувань, які ми проводили на протяжении карантину, на протяжении того моменту, як ми усиленно тренувались, и это вот первый толчок, первый шаг к международным турнирам, посмотреть свои силы, оценить, что в какой-то форме находишься. То есть этот турнир, можно сказать, такая отправная точка для дальнейших виводів. Дві бронзові медалі в активі ще одного дніпрянина Олександра Шмундяка. Він посів третє місце в одиночній і парній категоріях. Проте сам спортсмен стверджує, можна було виступити краще. Два місяці назад, к примеру, виступає в парній категорії, ми виграли чемпіонат України. Поэтому настрой був такий, щоб не ухудшити, скажімо так, свій результат. Вот. Но, к сожалению, в полуфіналі провели виступлення несвойственно своей манере игры, довольно-таки нервно, много ошибок. Наразі наші бадмінтоністи готуються вдома. На майданчику спорткомплексу «Олімпійські резерви» вони зранку до ночі відпрацьовують ігрові компоненти. Тренери кажуть, за місячну перерву між змаганнями гравцям треба набрати оптимальну спортивну форму. А зараз ми до кінця марта вдома тренуємося. Маша виїжджає на турнір на цей відборочний в Польщу. Всі інші тренуються і готуються ціленаправленно вже до чемпіонату Європи. Все-таки домашні турніри, хочеться там виступити. Хорошо. Марія Улітіна – єдина на Дніпропетровщині, хто поїде у березні до Польщі на олімпійський ліцензійний турнір. Усі інші спробують свої сили на чемпіонаті Європи з бадмінтону. Він пройде 27 квітня у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».